Куди рухатись далі у будівництві спортивно-реабілітаційного центру інвалідів та учасників АТО, який вже протягом не одного року залишається тільки мрією, ініціатори його створення, представники обласного осередку Української федерації спорту інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату, вирішували під час зустрічі з чиновниками облдержадміністрації та Ужгородської міської ради. Останніх представляв міський голова, який зауважив на дотриманні всіх умов з боку мерії. Всі зобов'язання, які брала на себе міська влада, вона виконала, вона передала довгострокову оренду за 1 гривню цей об'єкт разом з земельною ділянкою. І в минулому році прийняла участь у співфінансуванні цього проєкту. Згідно бюджетного кодексу, участь в таких проєктах у співфінансуванні міська влада приймає на рівні 10%. Значить, 90% фінансує фонд регіонального розвитку, 10% – міська влада. Проєкт будівництва спортивно-реабілітаційного центру був оцінений в 36 мільйонів. З них у 2016-2017, згідно документів, передбачається фінансування з місцевих бюджетів, а саме з обласного та міського – 7,5 мільйонів гривень. Також суму повинен виділити фонд регіонального розвитку. Решта – 21 мільйон – це інвестиційні кошти. Однак наразі все це тільки на папері. По співфінансуванню, оскільки регіональний фонд розвитку виділив тільки мільйон, наше співфінансування склало 100 тисяч, 1 900 000, ми просто виділили з міського бюджету на розчистку цього об'єкту. Область так само, воно то не йде як співфінансування проєкту, воно йде 500 тисяч, просто як інша субвенція місцевим бюджетам. Чиновники попереджають, чекати виділення коштів з фонду регіонального розвитку потрібно не скоро. Однак навіть із ними спортивно-реабілітаційний центр не матиме шансів на відкриття. Інвестиційна частка в розмірі 21 мільйон гривень, яку ще 2 роки тому обіцяла Японія, наразі себе вичерпала. Сьогодні інвестори можуть виділити тільки кошти для необхідного обладнання, а це близько 9 мільйонів гривень. Де шукати решту, ініціатори створення центру не знають. Зараз грантовські кошти дають ліше на обладнання, утримання, бо вони не будуть давати на будівництво. Зрештою, сторони домовились спільними зусиллями шукати інвестиційні кошти, оскільки без них спортивно-реабілітаційний центр, згідно прописаного договору про будівництво, не може отримати фінансування навіть із інших джерел, а саме місцевих бюджетів та фонду регіонального розвитку.